Ой, дівчата, зараз буде таке. Хочете, здам точку, де можна познайомитися з бородатими, стильними чоловіками. Заодно і перевірю це місце. Це барбершоп Блейдс. Барбершоп Блейдс розташований у центрі Дніпра. Це суто чоловічий салон краси, де майстри можуть зробити стильну зачіску, бороду та навіть запропонувати склянку віскі. Як гарно тут вже. Такий аромат, наче свіжий ремонт. Нещодавно відкрилися? Доброго дня. Доброго дня. Давайте знайомитися. Мене звати Олена Філонова. Я з програми «Ревізор». Я непосередньо владелиця учениці. Боже, жінка? Це ж чоловічий рай. Як тут може правити жінка? А хто як украшає цей чоловічий світ? Жінки, ви праві. Порозумілися і до справи. У вас таке гарне велике приміщення, достатньо світло, дуже багато шкіряних крісел, дерево і такі великі дзеркала, стильний інтер'єр. Ой, хлопці, вибачте, ви прибираєте, які молодці. А як вас звати? Олександр. Олександр, а мене Олена. Вибачте, я побачила чоловіка і трохи відволіклася від вашого шикарного інтер'єру. Філонова, така Філонова. Ви одружений? Ні. О, клас, я також. Можна я замітувати на тебе? А, ну, можна так. Ох і Оленка, навіть найбрутальніших змушує ніяковіти. Так приємно бачити, коли чоловік прибирає. Ви в домі своєму також прибираєте постійно? Постійно. Боже, який молодець. Комусь пощастить із чоловіком. А ви хто? Ви перукар? Барбер. Як? Барбер. А що це означає? Перукар. Легендарна чоловіча логіка. Зараз времени нет. Нема? А хто? Хто до вас? А мені зараз клієнт сказав, мені треба підготовити. А що ви будете робити? Давайте я допоможу, ви розказуйте. Очистити інструмент, продезінфікувати. О, це дуже цікаво. Подивлюся поки що, як в мене там моя зачіска, а ви розказуйте, кажіть, що ви там обробляти збираєтеся. Що це таке за засіб? Це для обробки. Для обробки машинки обруку. Вгадали? Це засіб для обробки? А які? Тут просто нічого не написано. Просто ми розбиваємо такі витивачки, написано на основному. Ага, а як називається, пам'ятаєте? Ні. Ні? Хоч не свята вода. Попшикали, потім серветочкою обробили. Чуточку волосся змикали. Так, а далі що? Все. Ой. Це недостатньо. А ви впевнені, що встигають вмерти всі бактерії? Да. Так? А як? Ну так, і тут буквально вшикнув, все всі вмерли. Який невиправний оптиміст. А розкажіть, покажіть, будь ласка. Як називається? Розкажи. Зараз він вам розкаже. Сашенька, це нормально, ходіть до мене. Геть збентежили хлопця. Все ж таки, розкажіть мені, що це таке? Це спеціальне дезінфікуюче средство. Це оригінальний зі Штатів антисептик. От тут, ребята, оставляють на ніч свій інструмент. Ви ж розумієте, що обробляти і стерилізувати інструменти треба після кожного клієнта, не тільки вночі. Звісно, у ребят для цього є спеціальне средство, яке вони обробляють. Бачили ми цю обробку. Буквально всіх нашов всі вмерли. Вибачте? Ось це? Да, просто у Саші нет етикетки, я понимаю. Ну, вони ж знімають, це ж ребята, тут вже за всіми не уследиш. Ось. Вот такой вот принцип у всех, в принципе, у ребят стоит в работе. Для рук, для ніг. І написано тут ножиці та розчистка. Да. Для інструменту його можна використовувати для рук. Але дезінфекція має бути більше часу і з якимись професійними засобами. Дезінфекція на самом деле є різна. Да? Якщо ми говоримо про швидку дезінфекцію, це АХД. Якщо ми говоримо про більш длительну і професіональну, це барбіцид. Якщо вам цікаво, я можу вам показати сам состав, що туди входить і як таким принципом, да, він використовується. Покажіть, будь ласка. Я йду за вами. Ну, це мій кабінет. О, це ваш кабінет. Давайте не Боже, мені так подобається. Дивіться, я не можу це не показати. Ви наче у Лондоні живете. Це, пам'ятаєте, така будочка телефонна? А у вас така шафа. Клас, це ваш кабінет.
Дуже гарно. Та он такий розобраний. Добре, давайте подивимося тоді. О, барбіцид. Де тут термін придатності? 10-й місяць. 19-го року. А, тобто йому ще жити і жити. Свіженький. Тут все англійською мовою, я навіть не розумію, що входить. У нас так же саме англійською і італійською. Хизуєтеся? Ви знаєте, що за законом України у вас має бути переклад? Я не знаю, я не буду розказувати вам. Скажіть, будь ласка, а він сертифікований в Україні? Я, чесно, не скажу вам. Тобто ні, тому що ви не знаєте, так? Я не знаю. Але у вас мають бути хоч якісь документи. Ми попросимо. Так, будь ласка. Я вам дуже вдячна, що ви мені показали. Я повернуся до майстра і не хочу тут заважати вам. А що там наш Олександр? Ну, вже спокійно. Олександр, підходьте до нас, бо вас чекає клієнт. Я серйозно. Зараз побачите. А от і черговий філонівський сюрприз. До Блейдс записався наш таємний покупець. Я привела свого друга. Який коситиме під іноземця. I have a reservation. I need Calibri. Голубого хочу. Хорошо, да, звертаюсь. Они такие под full beard. Ну, пожалуйста, зверніться до адміністратора, вам все об'яснить. Не говорите англійською? Ні? Ви ж маєте зробити, це ваш клієнт. Ні, це не ні. Ні, а до кого, мій друг? Упс, халепа. Чекайте. Смотри, пожалуйста, запис. Мій друг на 17:45. Нікіта. Нікіта, це ви? Так. А що ви так тихенько тут стоїте, як мишка? Я очікую відповіді адміністратора, з ким я буду працювати. Ну тоді знайомтеся, будь ласка, поговоріть. Hello, my name is Nikita. My name is Ivan. I need to keep my full beard, to just keep the shape. Okay, please wash your beard and down. А ви все зрозуміли, що він вам сказав? So. А що він сказав? То, що необхідно вам зберегти длину, вивести всю форму. Я вам ставлю 5. Молодець! Знайомтеся, це мій продюсер Ваня. Такий гарний, бородатий, бачите? Красунчик. Ви щось виділи, що красиво. Блінчик, погнали. Бачите, він говорить, все розуміє. Ви зараз умиваєтесь, моїте воду? Я зараз сам умиваюсь. Так, сам умиваюсь. Хорошо. То в Блейдс самообслуговування. Тобто самостійно має клієнт помити обличчя та бороду. А чим? Час перейти до процедури. А у вас вже оброблені інструменти? Уже оброблені. Стерилізовані? Я ще раз обробляю. А чим? Покажіть, де вони? Знову ця штучка. Вона сама. Ахиди 2000. Тут буквально чутно, що всі мають. Ванечка, ти нервуєш? Зараз поймемо. Я ще не готов тобі сказати. А мені довіряєш? Тобі довіряю. Я з тобою. За одноразовий комірець плюс. Боже, який стильний. А знаєте, коли я приходжу до салону краси, мені дають якусь чорну таку. А вас клас, ретро. Що? Соболізно в цьому плані. А я думала, я вам з собою заверну. Ні. А шкода. То що, погнали? Я вам не заважаю? Трошки? А чому? Бо я жінка? Робоча зона мастера, метр вокруг кресла. Метр, добре. Будете казати, що вам потрібно? Леночка, скальпель! І я така, раз і скальпель. Сподіваємось, до цього не дійде. А що зараз? Я укорачую длину, щоб був плавний переход між бородою і стрижкою. Така розтушовка. Да. Ага. Скажіть, як часто приходять чоловіки до вас? На стрижку голови приходити треба раз 2,5-3 тижні. Місяць – це вже край. А це ж дорого, мабуть. 150 гривень. 150 гривень? А якщо ще стрижку зробити, скільки буде коштувати? Це буде 350. Жінка на себе не витрачає стільки грошей, скільки ви. Скільки стоїть одне плаття? Ну це сукня. А це борода. Один-один. Нікіта, чому ви не в формі працюєте? Тому що я працюю в своєму стилі. Це моя комфортна одежда, в якій
я можу творити. Форма заважає креативу? А які цікаві послуги у вас ще є? Ну, я не знаю, зробити якусь форму чи малюночок. Є така доповнительна услуга, така палювання ушей. Ой, а розкажіть, будь ласка, дуже цікаво. Палювання ушей є свою ціну в плані того, що якщо ушах розкрити волос і його срізати, то він постійно грубіє. А коли його обпалюєш, структура волоса сохраняється чуть-чуть лучше. Але це ж вогонь. Я ж не держу так зажигалку, не питаюся. А я не знаю. А ми ванні зробимо, ви мені покажете? Якщо ванні попросить, то... Ванечка, не лякайся, це не так страшно. Чому приводять жінку? До чого? Молодого чоловіка заставляють. Ні, я тільки запропонувала. Така собі пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Можливо, пізніше ризикнемо. Ви такий молодець, Нікіто, у вас навіть і ручки не тремтять. Тьфу-тьфу-тьфу, через ліве плече. Я так не сказав. Це просто дуже відповідально зараз. Один крок, і я можу... Ну, Ваня вже не буде моїм продюсером просто. Це не смішно, Лена, це не смішно. Гаряче полотенце, Лена. Боже, гарячі, там пар йде. А навіщо воно? Для того, щоб розпарити кожу, а? Чим для роботи приємно. Хочеш, ми тебе розпаримо? Ні, дякую. Я краще до свого косметолога сходжу. В наступному салоні. А поки Ваня релаксує, Філонова теж часу не гає. Ой, метелика, зробіть йому. От поэтому девушки нас ожидают на кресло. Добре. Наступного разу метелика зроблю собі я сама. А я на это посмотрю, нет? Ні. Ех! Що це таке? А це обіцяний екшен – опалювання вух. А які цікаві послуги у вас ще є? Є така услуга, як опалювання ушей. Ванечка, не лякайся. Згоріло на роботі, так і напишуть. Боже. Ваня, тобі боляче? Ні, кстати, прикольно. Що ти відчуваєш? Дуже тепло, уютно. В тебе зникло волосся. А не боляче? Воно червоне таке. Закриваємо глаза. Це все? Так швидко? Опалювання і все. А що це за лосьйон? Лосьйон після бриття. Ой, такий аромат приємний, наче парфум. Ну все, Ваня. У тебя есть борода, я скажу тебе да. Пожалуйста. Скажи честно, ты задоволенный? Надо встать посмотреть, подожди. Добре, давай, подивись. Секундочку. Да. Мне точно? Нравится. А тебе нравится? Я просто не разумеюсь на бородах, но мне кажется, что добре. Нормально все. Класс, дай 5. Спасибо. Все добре. Я дуже вам вдячна, але ми ще побачимося. Я піду розрахуюся, добре? Добре. Дякую. Я хочу заплатити за бороду. 150 гривень. А скільки? Йому ще там опалювали волосся в вушках. Це входить в стоїмость послуги. Тримайся, будь ласка. Угу. Дякую вам дуже. Ой, ну що ж, я побувала щойно у чоловічому світі, і я готова вже робити свої висновки. Я вперше перевірила барбершоп. Блейдс, ви дуже стильні. Якби я була чоловіком, то тут я би себе відчувала дуже круто. Але мені здається, що має бути не тільки красива картинка, але ще й абсолютна безпека. Я не побачила стерилізації інструментів, лише швидку дезінфекцію. Дбайте про безпеку своїх клієнтів. Я дуже хочу повернутися до вас ще раз з відзнакою. Але зараз я не можу рекомендувати
Barbershop Blades у місті Дніпро. До побачення. До свидання. Або до зустрічі.